Мене звати Денис, я мешкаю в Кракові, в Польщі, вже 3 роки. Я, власне, з Києва, і я жив в Києві, і я викладав англійську мову. І я тим самим займаюся зараз в Кракові. Я займався і займаюся музикою, але заробляю я англійською. Зараз в Кракові я навчаюся в Краківській школі джазу. І паралельно з цим. В якийсь момент я зрозумів, що мені треба було щось змінювати в своєму житті, і я розумів, що зробити це в Україні буде тяжко, хоча б тому, що мене знає дуже багато людей, я знаю багато людей, і я розумів, що мені потрібна була абсолютно нова сторінка, скажімо так. І навіть, наприклад, варіант виїхати до Львову, того ж це був не варіант. Чому я обирав Краків? Тому що, власне, моя родина зі сторони мами, вона з Польщі, і вона, власне, з малопольського воєводства. Тому в якомусь сенсі для мене це було повернення до коріння і спроба почати щось з нового листа. Коли я тільки приїхав до Кракова, то перші півроку це були курси польської мови і культури при Ягеллонському університеті. А вже після цього я почав шукати роботу, і, власне, я шукав працю викладача англійської мови. Я шукав десь 2 місяці, і вже на третій місяць я знайшов працю. Викладаю я переважно дорослим людям, це різні компанії або індивідуальні заняття. Мені не треба було шукати якоїсь нової праці, тому що в цьому плані ринок в Польщі доволі великий, якщо йде мова про викладання. Чи було б мені складно оволодіти якоюсь новою професією? Знаєте, важко сказати. Це залежить від того, яка професія і в якій сфері. Я переважно зараз розмовляю англійською, часами польською. Я майже ніколи не спілкуюся українською, живучи в Кракові. І тому зараз, коли я спілкуюся українською, я роблю це набагато повільніше, ніж, наприклад, коли я був. Бачите, так, в цьому проблема. Тобто польські слова вони автоматично з мене вилазять. Мені пощастило з моєю професією, мені пощастило, що в Польщі є ринок, і що мені здається, те, що я з України, не було такою великою проблемою. В мене є побут сталий. Це означає, що протягом 10 років я можу спокійно мешкати в Польщі, працювати і відкривати власний бізнес. Єдине, що я не можу голосувати. На початку я не дуже добре володів польською мовою. В принципі, не було проблем в плані спілкування, тому що завжди можна було перейти на англійську, але хотілося, власне, спілкуватися польською. І після цього проблемою в якомусь сенсі був пошук праці. Мені треба було подавати документи і стикатися з якимись проблемами, пов'язаними, власне, з проблемами бюрократичного характеру, але мені здається, що це проблема, яка існує всюди, і в Україні в тому числі. Це дуже довгі черги, довго чекати на документи. В останній момент можуть попросити ще якийсь документ, який треба там дістати. Або, наприклад, якщо ви переїхали, ви мусите так само повідомити про те, що у вас нова адреса, і це знову черга на цілий день, щоб просто занести занести один документ. Нічого такого складного, просто що це займало дуже багато часу. Але з другої сторони, я можу сказати, що відношення, принаймні тоді, це скільки, 2 роки, 3 роки назад, було доволі адекватне. Краків, він більш спокійний, він чистіший, він трохи легший, в тому плані, що ви не відчуваєте
постійної біганини якоїсь. Ви не відчуваєте якогось пресингу часу. І в цьому плані тут набагато комфортніше. Краків знаходиться в долині, і він оточений горами. І багатьох, наприклад, селищах або маленьких містах, які оточують Краків, нема такого поняття, як центральне отоплення. Це значить, що вони отоплюють свій дім тим, чим вони можуть, і інколи люди можуть палити сміття. І брудне повітря, воно скупчується, воно сходить донизу, воно, власне, стоїть в Кракові. Смог був таким здивуванням. Може, в перший рік, коли я власне, приїхав взимку, і в перший рік я не дуже сильно це помічав, і часто жартував, що я в Києві жив на Подолі, тому не треба мені розповідати про брудне повітря. Але так, вже взимку наступного року я зрозумів, що таке смог в Кракові. Він стає слабкіший за рахунок законів, які приймаються, за рахунок якихось інновацій, які вони роблять. Мені подобається, як багато старовини тут залишилося, і що про ці речі дбають. В Польщі є величезна кількість замків, старих міст, якими піклуються. Я сумую за родиною, яка залишилася в Україні. Я сумую за друзями. Я сумую за українською природою, насправді. І мені не вистачає зараз можливості, наприклад, приїхати в Україну і трохи навіть подорожувати Україною, тому що... Зараз виїхати з Польщі або в'їхати в Польщу не настільки просто. Українські ресторани є, але якщо мені хочеться якоїсь української страви, я сам її для себе готую, тому що, ну, скажімо так, з тою кухнею, яка є в мене вдома в Україні, нічого не може зрівнятися, тому мені простіше самому щось приготувати. Я не думав про повернення, тому що на даний момент в мене є певні плани і ідеї, які я знаю, що я можу реалізувати тут, може, швидше і ефективніше. Що буде далі, я не знаю. Місце, куди ви виїжджаєте, воно може вас здивувати в приємному або в поганому сенсі, так, як ви цього не очікували. Тому я б сказав, що не треба нічого очікувати. І тоді шанс розчаруватися буде набагато менше. Ельдорадо не існує. Не існує якогось ідеального місця, де все буде так, як вони очікують. Це стрибок в невідоме. Моя історія спілкування з поляками – це позитивна історія. Але у когось вона може бути зовсім іншою. І часто це залежить від того, де знаходиться ця людина. Краків – це... Знаєте, якщо запитати мене, чи вважаю себе, наприклад, українцем, чи вважаю я себе поляком, я вважаю себе киянином, який закоханий в Краків.